Прайм-вечір акценти. Ведуча Юлія Найда. Чернівська хвиля Українського радіо продовжує своє мовлення. В ефірі програми «Прайм-вечір акценти» і її ведуча Юлія Найда. Сьогодні четвер, 2 липня, на годиннику на 17:25. І найближчі півгодини ми будемо говорити про інклюзію в мистецьких колах, зокрема в закладах мистецької освіти. Приводом поговорити про це став один з наших ефірів, який відбувся в травні. Ми говорили тоді про випускну та вступну кампанію до професійних закладів освіти, і під час того говорили, до речі, торкнулося питання інклюзії. І директор Чернівського музичного коледжу імені Ревуцького Володимир Суховерський, коли я запитала про абітурієнтів з інклюзією, повідомив, що 10 червня цього року, а ефір відбувся, нагадаю, 11-го, до коледжу надійшов лист Міністерства культури щодо питань інклюзії в закладах мистецької освіти. Отже, про міністерський лист про інклюзивні програми для мистецьких закладів і про історію Ярослави Остроумової. Я буду сьогодні говорити з моїми гостями, власно, з Ярославою Остроумовою, концертмейстеркою Чернівської школи мистецтв при музичному училищі імені Ревуцького, з Володимиром Суховерським, директором Чернівського музичного коледжу імені Ревуцького, Аллою Родіною, викладачкою фортепіано цього коледжу, і Іриною Дем'янченко, концертмейстеркою, знову ж таки, музичного коледжу імені Ревуцького. Вітаю вас в студії. Вітаємося. Але спочатку, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, я нагадаю, що ми працюємо наживо, ви можете телефонувати до нас в студію, ставити запитання нашим гостям. Телефон студії 774050, код Чернігова 0462. Якщо у вас буде бажання залишити повідомлення у наших додатках Viber і Telegram, залишайте їх за номером 097-338-99-66. До речі, спостерігати зараз ви можете за нами на сторінці «Українське радіо Чернівська хвиля» на каналі YouTube і на телеканалі «Чернігів Суспільне». Спочатку про міністерський лист. Пане Володимире, отже, коли ми з вами говорили про інклюзію ще в травні, ви тоді сказали, що, я процитую вас, «Міністерство культури нової політики звернуло увагу і закручує новий оберт підготовки спеціалістів для інклюзивного навчання». Так про що йде мова в цьому листі? Мова йде, що освіта, як галузь суспільної діяльності і особливо загальна освіта, вже давно працює в інклюзивній освіті і дуже багато зроблено. І що характерно, що якщо загальна освітня школа і загальна освіта вже отримує від держави значні кошти і не тільки фінансову, але й моральні підтримку, то мистецька освіта дещо була осторонь і абсолютно несправедливо, тому що спокон віків якраз мистецтво і було тієї галузі, яка займалася інклюзивною освітою. Ми пам'ятаємо дуже багато композиторів, які, музикантів, які не бачили, будемо говорити, такі вади є, і вони прекрасні музиканти. Ми знаємо солістів, які на сцені співають прекрасний німецький баритон, який має ріст всього там менше метра. Ми знаємо Гульда, який має фізичні вади, от, але один із кращих піаністів світу. Ми маємо цілу плеяду кобзарів, які були і незрячі, і решта. Тому в нас воно живе давно, у нашій мистецькій сфері. І ось на вже в новоствореному Міністерстві культури, звичайно, велика увага приділяється мистецькій освіті, бо був прийнятий закон про освіту, де мистецька освіта на кінець-то виділена з окремою статтею, яка називається спеціалізована освіта. І вперше за всю історію мистецької освіти була виписана структура цієї мистецької освіти від мистецької школи, музичної школи, і аж до аспірантури, до докторнатури і так далі. Це надзвичайно великий успіх міністерства в тому, що в цьому законі є така стаття. І, звичайно, що тут же зразу пішла ініціатива Міністерства культури про проект, який так називається, у мене він переді мною, «Мистецька освіта без обмежень». Що це за проект? Ну, перш за все, треба сказати, що у нас в Україні на сьогоднішній день нараховується близько 157 тисяч дітей з інвалідністю. Це взагалі? Це взагалі. І лише тобі перед тим, як зробити проєкт, був зроблена величезна підготовча робота. А в мистецьких школах на сьогодні займається близько 2 тисяч
157 тисяч і 2 тисячі. Це, звичайно, що абсолютно несправедливо, що мистецькі школи не так відкриті для дітей з інвалідністю, як загальноосвітні, де вже давно працюють. Що стосується нашої Чернігівщини, то статистика приблизно та ж сама. Як по Україні, це десь 1,3, 1,4, так і в нас в школах мистецької освіти Чернігівської області займається 142 учня у 27 школах. Угу. Тобто вони продовжують цю Пане Володимире, традицію. А ось цей проект, він націлений більш на кого? Більш на абітурієнтів або студентів, які навчаються з інклюзією, чи на тих, хто буде навчати? Він націлений на те, щоб згуртувати біля проекту методистів, викладачів, ініціаторів, людей, в яких болить ця тема, для того, щоб розробити нові стандарти мистецької освіти або закріпити юридично ті напрацювання, які у нас вже є для дітей з інвалідністю. Ми всі маємо надзвичайно потужні результати роботи із цими дітьми, бо там, де мистецтво, там, де музика, там любов. Там, де любов, там завжди є результат. Там, де є дитина з певними вадами, ви знаєте, що в нас так генетично в українців, це найлюбимша дитина, найшанованіша дитина. От Алла Зіновіна тут рядом в студії, вона має абсолютний успіх. Потім поговорите, є чим пишатися і нашому коледжу, і школам, і, в общем-то, історія гарна. А ось майбутнє не дуже, бо немає на сьогоднішній день жодного коледжу на Україні, який би готував викладачів для цієї сфери. Тобто цей проєкт, він націлений і на націлений це саме? Для цього, да, для того, щоб з'ясувати, де найкраще і де поставити, знаєте, таку от крапку, на якому навчальному закладі, який би спеціалізувався для того, щоб там навчалися діти із певними вадами, які надзвичайно талановиті. Ми працюємо з 5-ю школою обласною. Дуже гарні діти. До речі, говорили минулого разу про це. Да. І ще ви минулого разу казали, що вже втрачені традиції навчання і виховання студентів з інклюзією. Ви можете сказати, які традиції втрачені? Не традиції, втратений зв'язок. От я пам'ятаю, навчався в Прилуцькій музичній школі, там був баяніст, прекрасно грав на білому баяні тульському і був без зору. Мій вчитель Вовк Віктор Олександрович втратив слух і зір. І став композитором. Це тільки по Прилуках, по школі. В Київській консерваторії Яшкевич і Алєксєєв два прекрасних музиканти, які зробили кучу обробок баяніста, які продвинули мистецтво гри на баяні надзвичайно. У Харкові Подгорний Володимир Якович, який музикант величезного масштабу. Тобто плеяда була і було кого навчатися. Була плеяда і було на кого дивитися і як. На сьогоднішній день ми не можемо похвастатися, чи як то там сказати, що ми це передали з покоління в покоління. Понімаєте? Тому це треба жити з цим. А якщо поряд не йде, немає, то ти забуваєш про цю проблему. Ти стаєш чужим до неї, а вона мусить бути скрізь. От в чому інклюзивна освіта? В тому, щоб дітей вивести в світ і сказати, це такі ж самі діти, вони мають таке ж саме щастя, як і всі решта. Вони повинні навчатися по тих же програмах, які є. Ярослава навчалася, в неї не було особливої програми. Щодо... Особлива любов була, а програми не було особливої. От, до речі, щодо програм, знову ж таки, минулого разу ви сказали, що потрібна загальна державна програма, але, пані Алло, коли ми з вами говорили, ви сказали, що ви не те, що проти, але не зважаєте, що потрібна пані програма. Юлі, вношу, загальна державна програма, так. Тире фінансової підтримки даної проблеми, я маю увазі. А фінансової підтримки немає. Тобі загальна державна програма, де було би виставлено ставлення держави до даної проблеми, яка є. В освітніх школах вона вже є. Ми ж реалісти, і ми бачимо, які там кабінети зроблені, які все. Що стосується мистецької освіти, то якраз оцей проєкт, про який я й говорю, мистецтво освіта без обмежень, вона на сайті Міністерства культури
культури стоїть. Вона таки і ставиться про за завдання зробити програму питання мистецької освіти. До речі, ми питання мистецької інклюзивної освіти слухали на спільному засіданні комісії культури і освіти нашої обласної ради. На всякий випадок скажу, присутній був голова обласної ради на засідання комісії Гордовенко і заступник голови державної адміністрації Наталія Романова. І там ми серйозно говорили про ці проблеми і серйозно писали, відбувся, а 20 лютого відбулася рада директорів уже мистецьких шкіл, де ми знову говорили про цю проблему і говорили, що треба робити. І у нас є певний план в області, яким чином двигатися в вирішенні цієї проблеми. Мова не йде тільки, як зайти в клас. Мова зрозуміло. Йде про те, що буде воно в тому є. Класі, да, і що, як будуть. Абсолютно. Отже, щодо програм. Пані Алло, ви проти чи ні? Єдиної програми. Я вважаю, що диференційований підхід програмам, в общем-то, є совершенно непродуманим і педагогічно некоректним. Тому що нарушається вот один із основних таких дидактичних принципів – це індивідуальний підхід к учащимся. И кроме того, понимаете, он является еще психологически травмирующим фактором, как бы узаконивая дележ полноценных и менее. А в общем-то в нашем обществе, я думаю, что на полноценную жизнь и права людей с какими-то определенными, я считаю, физическими недостатками, вот такие же, как и у всех. И их ущемление, мне кажется, негуманным. И, в общем-то, наверное, не стоит даже и на эту тему рассуждать. Оно я чому поставила вам саме вам таке запитання, тому що я поясню нашим слухачам і глядачам, що ви викладали спеціальність, тобто фортепіано, у пані Ярослави, так? Ви були викладачем. Да. Ви викладали, тому і це не перша студентка така у вас. Да. У меня четверо. У вас є досвід. Да, четверо студентів. Ви розумієте? Діло в тому, що якщо чоловік сознательно пробуждається к музиці, то тогда это естественно и понятно, что она сыграет в его жизни роль совершенно особую, потому что искусство говорит на своем языке. И это прежде всего культура чувств, все тайны духовного мира, высокие помыслы, устремляющиеся ввысь мысли. В общем-то, это огромное счастье. Вы знаете, если бы меня спросили, что такое счастье, я бы, не задумываясь, ответила. Счастье, когда человеку все ясно. И он знает, какие у него цели, какие у него принципы, каким путем он хочет идти. В какой системе он хочет работать? Вы тему навчали вашу ученицу? Я могу сказать. Дело в том, что, вероятно, такие более тонко чувствующие дети, знаете, вот когда-то я прочитала, Цветаева сказала, что до 7 лет меня образовывали, говорили, что хорошо, что плохо, а потом всю жизнь надо это все осознавать. И вот момент осознания, то есть если ты понимаешь, ты чувствуешь, ты понимаешь, ты любишь. Главное не только обучить, надо научить любить. Для этого нужно любить самой. И думаю, любой преподаватель, вероятно, готовится к урокам, но к таким, вы знаете, я готовилась с огромным удовольствием, потому что вот с Ярославочкой я почувствовала вот с первой минуты по ее взгляду, потому как она, ей, когда она играла произведение, она говорит, Господи, какая музыка. Я поняла вот глубину ее желания, глубину ее представления. Она еще не понимала всего, понимаете? В общем-то, тобто це більш такий духовний контакт. Ви понимаете, дело в том, что не так важно чувствовать самой, как надо дать почувствовать это ученику. Угу. Это определенная система. Вот. Но прежде всего, это та система, которая должна обязательно быть результатом, когда у человека получается, вернее, совершается момент вдохновения. Это когда вот мобилизуются все ее интеллектуальные силы, все ее эмоции. Это выход в правоту.
Ну, ми запитаємо у Ярослави, що як відбувалося під час навчання, а все ж таки, щоб питання програм ще торкнутися цього питання. Так, ми обов'язково поговоримо. Так, у нас є коментар Наталії Мишакіної, це викладачка Чернігівської міської школи мистецтв по класу фортепіано також. Її учень Ярослав Бих, він піаніст, який закінчив вже консерваторію і, за словами пані Наталі, зараз продовжує навчатися у Німеччині. Це також було інклюзивне навчання, цю історію ми сьогодні також почуємо наприкінці нашої програми. А я хочу сказати, що пані Наталя, вона входить до групи розробки концепції інклюзивної мистецької освіти початкового рівня. От пропоную її коментар. На жаль, Ярослав має родову травму з дитинства, а зі слів його бабусі, з раннього дитинства він мріяв грати на фортепіано. В неї була вдома дитяча піаніно, з таким він проводив багато часу. Десь 6 років його мати та бабуся вирішили віддати до музичної школи, але, на жаль, багато вчителів побоювались працювати з ним. І після 2 років безуспішних спроб він прийшов до мене в клас. Я не побоялася. Коли він прийшов до мене, я не відчувала ніяких незручностей при роботі з ним. Мабуть, тому що маю брата з вадами слуху, я більш тонко відчуваю проблеми таких людей. З Ярославом ми зустрілися навесні, і вже восени ми приймали участь в технічному конкурсі, де він зайняв 1 місце. Програму він засвоїв набагато швидше дітей свого віку. Спочатку програму підбирала з огляду на його фізичні можливості, але згодом Ярослава міг грати будь-які твори. Хочу зазначити, що він виступав і перемагав в звичайних конкурсах. Члени журі звертали увагу на незвичну постановку руки і було дуже здивовано, що дитина з такою фізичною вадою може так грати. Працювала більш інтуїтивно, тобто кожен урок напрацьовувався своя методика на кожному уроці, тому що це в мене такий учень вперше. Оце щодо власної програми, яку розробила учителька, і те, що пропонує все ж таки Міністерство культури. Кожен членом цієї групи, з огляду на свій досвід, вносив пропозиції до концепції. Це загальна програма, і вона розробляється для всіх дітей з особливими потребами. Діти з фізичними вадами можуть навчатися за типовими освітніми програмами, а діти з психічними, психофізичними вадами можуть навчатися тільки за інклюзивною програмою. У цьому випадку біля кожної дитини на уроці повинен знаходитись методист. Шкільні приміщення повинні бути пристосовані до потреб дітей з особливими психофізичними розладами. У кожній такій школі повинен бути кабінет психолога. От це те, що, про що ми і говорили. І, до речі, ще у нас в студії сьогодні присутня пані Ірина Дем'янченко. Ви були керівником групи, в якій навчалася Ярослава. Щодо кабінетів, щодо атмосфери, щодо психолога. Керівник групи мав бути психологом, не тільки викладачем. Звісно, так? Звісно. І в 2004 році мне посчастливилось стать классным руководителем. Группа у нас была замечательная. В ней была чудесная Ярослава. И у нас весь коллектив – это большая семья. Тобто вам не заважало, что немає психолога? Совершенно. У нас каждый сам себе психолог, и каждый сам готов был помогать. Но Алла Зиновьевна, у нее в классе учился Рома, тоже наш одногруппник. Угу. И он, как у нас было 3 мальчика и 10 девочек, 13 первокурсников. И мы на первых же классных часах решили, что у нас это наша маленькая семья, мы каждый друг за друга, в обиду никого никогда не давали, ну, Слава потом сама может рассказать. И вот, до речи, мы зараз запитаем Ярослава, але за кілька секунд. Прайм вечір акценти. Ведуча Юлія Найда. Прем'єр акценти продовжує свою роботу. Ми говоримо сьогодні про інклюзивну освіту в закладах мистецької освіти. І тепер вже точно історія пані Ярослави. Ярослава, скажіть, ви завжди мріяли про музику? Так, з дитинства. Це була ваша мрія, чи це була мрія мами? 50 на 50. 50 на 50. Сімейна мрія, як кажуть. І ви хотіли стати саме піаністом? Так. Ви пам'ятаєте той день, коли ви прийшли до музичного училища? Так. Можете розказати? Взагалі було важко прийти? Ні. Атмосфера дуже, дуже кругла стіклі воду. Їх не можна на руках. Угу.
Атмосфера була дуже дружелюбна, відкрита, позитивна. А ви пам'ятаєте, яку програму ви тоді грали? Що ви тоді грали? Які твори? Обычно стандарт была классическая форма, техническая пьеха, этюд и пьеха. Тобто ви грали на рівних з рештою? Да. Обычно балор стандартами для выступления. Поблажек никаких не было? Не було. Ніхто поблажив, не робив такого, так? І дуже кріпка піаністка була, одинакова на всіх, серед всіх була. Ніякої різниці не було. У нас були свої секрети. Да. Ага. То, а як воно робилося, тільки Алла Зіновна знає. Це наша кухня, Глочка. Зрозуміла. Якщо можна, одне слово так скажу. Учитель англійського язика Світлана Анатольевна Балюнова розказала о Ярославі інтересну деталь. Як, звісно, всі болеють. И Ярослава чуть-чуть приболела и пропустила. И пришла получить дополнительное задание, чтобы к аттестационной подготовиться к сессии. Да. И учитель ей дал два варианта. Просто потому, что на одном листике с двух сторон было написано первый вариант и второй. А Ярослава не спросила, какой делать вариант. Она сделала два. Молодец. И так было это удивительно. Светлана Анатольевна была поражена, что человек сделал, не спрашивая, всю работу в двойном... Ярослава, вы настільки відповідальна? Нет, я кошка делаю, кошка люблю. Ага. Тоді у мене ще таке до вас запитання. Ви хотіли просто навчитися гарно грати на фортепіано, чи ви все ж таки мріяли пов'язати своє життя з професією музиканта? Спочатку я хотіла увлечення, а потім я почала рості ідея мечка, як би зв'язати з музикою в дальнішому житті. Тобто, коли ви навчалися в коледжі, ви вже знали, що ви підете далі, ви будете в професії. Де як клітів, чекала кабаку, бачила, як би. От ми чули, як пані Наталя говорила про свого учня, що його підтримувала бабуся, мама. Хто підтримував вас? Моя любуча ім'я і педагоги, яким я благодарна, Алла Зіновніна, Ольга Петровна Копріянка, Царку Небесне, Катя Хачевкумник, Ліма Васильєва Дівчинка, наша класна мама, Наталейка, Позитивка. До речі, я знаю, що і пан Володимир вас підтримав, там якась окрема історія була. Владимир Михайлович, це чоловік, как мой личный ангел-хранитель, который видел по жизни. Я его очень благодарна. Также хочу вспомнить преподавателя Ольгу Николаевну. Серикова. Человек добрейшей души и позитива. Пані Алло, от ми з вами коли спілкувалися, ви розповідали, як вперше побачили в коледжі Ярославу, так? Да, Можете коротенько розказати? Ну, ви знаєте, я завжди смотрю на ученика і смотрю в глаза. Глаза її говорили, я очень хочу научиться, я очень хочу играть. І я поняла, що прежде всего должен быть, знаєте, вот человеческий, крепкий контакт, духовний, дружеский. Прежде всего, чтобы я была и педагогом, и другом. И чтобы прежде всего мы начали именно с этого единения. У нас не всегда уроки проходили, что мы играли все 45 минут. У нас бывало, что мы сосиживались по 2 часа и по 3 часа. То есть мы говорили, у нас были свои секреты, которые ей хотелось мне рассказать, когда ей что-то нравилось или что-то не нравилось, какие-то жизненные были урядицы или какие-то были вопросы. И что касалось музыки, то мы начинали всегда с области чувств. Вот. С понимания того, что мы играем. Вот. Насколько это действительно человек... Вот вы знаете, когда-то я задала вопрос, вот зачем существуют поэты? И кроме нее никто не мог сказать, потому что только поэт может выразить то, что мы чувствуем, но сказать не можем. И вот когда мы читаем много поэтических строк, то... Вероятно, и у нас это кажется уже своим собственным. Знаете, как у Пастернака есть, когда строку диктует чувство, оно на сцену шлет раба. Вот. И даже когда был госэкзамен, и у нас был председатель, профессор Валерий Олегович Козлов, я это процитировала. Я говорю, вы знаете, вот
От тут, кстати, у Козлова так... Бик закінчив консерваторію, який казав, мені абсолютно не мішає нічим його ліва рука, яка була з вадами. Абсолютно. Навіть більше права, яка здорова, у нього менше робоча, ніж та, яка хвора. І категорично був проти всякого оперативного втручання у фізіології Ярослава Биха. І був правий. От, а я вважаю, що в даному случае лишній методист не нужен, лишній кабінет не нужен. Нужна ваша личность, нужна желание работать с человеком и делать из него и профессионала, и прекрасного человека. Это прежде всего. Дальше момент, понимаете, здесь идет так, информация, дальше идет момент воспитания, дальше погружение вот эту духовную связь. Мы читаем книги, вот я говорю, почитай эти стихи, давай посмотрим, что они нам дают. И совершенно незаметно эти какие-то исполнительские задачи мы переносим на пианистические. Но в данном случае пианистические не такие вот принципы, что это вот, предположим, вот так надо это сыграть, что это нужно вот так руку туда-сюда. Мы стараемся именно в прикосновении фізичному, получить радость прикосновения к клавіатурі. Отже, у вас спочатку було слово, а потім була справа. Слово було Бог. Спочатку була емоція, потім було слово. Все-таки музиканти впереді. Ярослав, ви пам'ятаєте ці розмови? Так. Це вам дуже допомагало? Так, я допомагала з криками, квочки, як в ЦАУ, де-то проникли глибівки душі і лейської звісті, в яких прекрасних проникведеннях іскусства, яка рейкувала, діяла зимовому місті. Поняло, а які... Знаєте, извините, так. Вот у нього були мечти. Що мені нравилось в учениках, і що би ти хотіла іграти? Можна про ваші мрії? Да, і от... Она мне говорила, вы знаете, достойные такие произведения, интересные, разнообразные. Вот я, до речи, хотела запитати, какие творы играла Ярослава? Вы знаете, Козлов, бывала реакция, как? Это было, он повернулся ко мне и сказал, как? Это была реакция на какой твир? На его госэкзамен. Угу. Она сыграла очень сложную программу. Вот она сыграла эти 12 вариаций Бетховена, которые играют очень крепкие студенты, очень длинная профессия. Она сыграла этюд Скрябина. Она играла очень сложную полифонию. То есть, понимаете, она сыграла довольно сложную, очень качественно. И главное, ни одна нота не была сыграна просто так. Она дышала каждой нотой. Да, есть свои секреты, понимаете? Потому что вот мы работали с ней над одушевленной интонацией. Вырабатывалась она и в поэзии. Угу. Вот. Ну вот вы рассказали, что и вот уже момент, да. И тогда пальцы, понимаете, они идут вслед, вот, предположим, я и говорила поэтическую строчку, которая напоминала этот пассаж, потому что я говорила, в какую сторону направляется пассаж, да, вот, в такую сторону, и ты разворачиваешь свою душу, да, а рука идет в эту же сторону, в которую идет мелодия, и поэтому, если ей было трудно что-то сделать, она не замечала, понимаете? Вот этот момент полета, да, это... Только один педагог, если он берет на себя ответственность, он не должен ее перекладывать ни на чьи чужие плечи. От цього якраз розпочалась вступна кампанія Ярослава, як так поступила в училище. Ага. Коли педагог взяв на себе відповідальність, вона... Але ж ви там також зіграли роль. Ну так, я сказав, береш участь. Ні, сказала, якщо ти береш, значить я тебе беру. І все. Ярослава, отже, програма була складна, так, на державних іспитах. Вам було складно вчити її? Могли свої. Сложности, как и обычно при работе у людей, но благодаря кругу Лаквору Галы Зимовневой, ее творческому вдохновению, которое она передавала мне, заряжала этой любовью и вдохновением. Плакали, коли щось не вдавалося зіграти? Чи всяке злилися? Було. І сміх, і сльози, і любов. Обі страдали. Вона і в коридорчику плакала. Так хотіла поступити. Ярослава участвувала во всіх класних концертах, во всіх виїзних концертах. Вона со всіми ходила, обов'язково їздила грати. Вас ніхто не примушував, Ярослава, так? Ні. І у мене ще, я хотіла вас ще запитати, скажіть, а були такі твори, які вам, ну, не дуже подобалися, але викладачка казала, що от треба і таку музику грати? Ну, але зимовіми окремими мислями, рахіва професіонал, ну, вже мовець, все. А, тобто все, тобто були такі твори? Ну. Но потом мы доходили до понимания. А в пусах не скорят. Доходили до понимания, вот Прокофьев, да?
И когда, наконец, мы пошли вглубь его творчества, его качеств человеческих, вот, его принципов, как это делается, то она увлеклась и говорит: «Боже мой, это легко». Понимаете, главное понять, а потом тогда почувствовать. Раньше же не почувствуешь, пока не поймешь. Прикоснуться, как сказать. Да, и прикоснуться. И вот что ей было дано, это счастье прикосновения, физическое счастье, понимаете? Вот. И главное для педагога, чтобы она не заметила всех трудов педагога. Я ей говорила: я не хочу подарить тебе себя, я хочу подарить тебе тебя. Ну, вы подаровали. Потому что, да, самой вытащить все те возможности, она одаренный человек, ей было сложно. А чтобы это разгадать, это нужно общение. І ніколи не можна жалеть на це время. Пані Ірино, і от знову ж таки повертаємося до групи, тому що викладач, індивідуальне заняття – це одна справа, це тет-а-тет, як то кажуть. А що до групи? Що ви можете розказати? Як група, як жили? Як... Чи приходила Ярослава, зверталася до вас про допомогу? От я захватила фотографії, тоді не було так розвито цифрове, як зараз. Любой кадр запечатлевается. У нас был фотоаппарат пленочный. Везде, где мы ходили, на экскурсии, на концерты, везде были группой обязательно, полным составом. С нами всегда была Ярослава. Она вот везде в центре кадра, потому что Ярослава – это наше связывающее звено. А сколько было? 13 было. 13, да, но до последнего, 4-го курса, 11 дошло. Двое там по состоянию перевелись в другие учебные заведения. Но Ярослава совершенно не была обособленным человеком. Она была точно такой же, как и все. Выполняла все такие же пожелания, посещала все мероприятия, никогда у нее не было никаких отговорок, что какие-то там у нее есть другие дела. Ярослава, скарги были? Скаржилися своему керівникові? Ну, яка жизнь, всякое бывает, но... Ну, я хочу сказать, что большое спасибо маме. Конечно, мама помогала первый курс, второй, а потом уже Ярослава втянулась, и все, сама она могла постоять за себя, если вдруг что. Ярослава, отже, ви закінчили коледж імені Ревуцького. Далі ваша доля як розвивалася? Далі я попробувала свої сили в городі Києва, в стіку Грагомобова. Бо так як служби немножко потеряли, і время в связи с работой, я решила все-таки перевестись поближе к дому, к работе. А я помню этот день, когда ты мне позвонила и сказала: там очень мало играет, Алла Зиновна, я хочу играть. Но да, еще какая особенность этого учебного заведения, я больше акцентировала вокально-хоровой профиль. Я ведь немножечко ошиблась выбором. І ви зараз працюєте в школі мистецтв при училищі, при коледжі, при Мисецькому коледжі. Скільки років? В 8-му році. Тобто 8-му року. 12. Ага. І мені прийшло, рішила себе в совєтом, що я буду поступати к академію, національну академію, Київських кадрів мистецтв. Зрозуміло. Ну, на жаль, наш час спливає, і ми бажаємо вам успіхів. Дякую. І натхнення, і щоб у вас все вдалося. А мені залишається тільки подякувати моїм гостям. Може, наступного разу ми продовжимо цю тему. На сьогодні це все. Про інклюзивну освіту будемо говорити потім. На все добре. Прайм вечір. Акценти.